Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Сьогодні у мене в руках не просто новий дайвер від Citizen. Це лімітована версія легендарного Фуджисубу, випущена до 35-ї річниці колекції ProMaster. Годинник має захопливу історію, сильні характеристики і, можливо, навіть відсутність конкурентів. Але щоб зрозуміти, чому ця модель стала культовою, давайте почнемо з історії. Усе почалося в Австралії. У 1982 році серфер на пляжі Лонг Риф знайшов дивний металевий предмет, повністю вкритий морськими мушлями. Після очищення з'ясувалося, що перед ним Citizen Challenge Diver 1977 року, який пролежав на дні океану приблизно 5 років. І найбільш вражаюче, годинник продовжував працювати. Знахідку відправили у Citizen. І ця історія настільки вразила компанію, що модель отримала прізвисько Фуджисубо, тобто морські мушлі японською. Саме ця незвичайна історія виживання стала основою для переосмислення моделі у 2022 році. А сьогодні і для нашої лімітки, яку я тримаю в руках. Годинник Challenge Diver став попередником усієї майбутньої серії ProMaster. У 1989 році Citizen офіційно представила бренд ProMaster, створений для професіоналів суші, моря та повітря. До цього компанія вже випускала спортивні моделі в рамках лінійок Sport та Citizen Sporting Life. І саме їхня філософія стала фундаментом для нової колекції. Емблема ProMaster – стилізована стрілка, символізувала прагнення йти вище та пірнати глибше. У минулому році колекція ProMaster святкувала 35-річчя, і Citizen відзначив цю дату кількома справді цікавими лімітками. Одна з них – саме цей дайвер з Fujisubo, випущений обмеженим тиражем 4,5 тисячі екземплярів. Колірна концепція моделі натхнена тим самим місцем, де свого часу знайшли Challenge Diver – глибокий синій океан та світлий пісок пляжу. Саме ці відтінки передані на циферблаті та безелі лімітованої версії. Окрім лімітки, у лінійці доступні й інші варіанти. Моделі з синім та чорним циферблатом на силіконовому ремінці, а також версія з чорним градієнтним циферблатом, корпусом і браслетом у темному виконанні. За дизайном ці моделі дещо нагадують Seiko 62 MAS, особлива версія на чорному силіконовому ремінці. Саме тому цей огляд мені робити ще цікавіше. Півроку тому я придбав сучасне переведення Seiko 62 MAS, і сьогоднішній Citizen я буду порівнювати саме з ним. До речі, ще через півроку я планую зняти окреме відео про рік користування 62 MAS, а сьогодні буде такий невеличкий попередній фідбек і декілька спойлерів. Повертаємося до циферблату Fujisubo. Модель отримала стрілки у стилі так званих Rolex Mercedes Hands через характерний елемент на годинній стрілці, схожий на логотип автомобільного бренду. Чи можна вважати це хомажем? Питання дискусійне. Але важливий нюанс. В оригінальному Fujisubo були ті самі стрілки, тож тут радше автентичне відтворення історичного дизайну. Накладені сріблясті індекси та стрілки мають якісне люмінесцентне покриття, яке забезпечує яскраве і рівномірне світіння у темряві. Справа розташоване віконце дати з чорною цифрою на білому фоні. Зверху логотип Citizen та напис Automatic. Знизу емблема ProMaster і написи Divers 200 метрів Titanium. Це повноцінний сертифікований дайверський годинник. Усередині стоїть механічний калібр 9051 з автоматичним підзаводом. Є й можливість заводу вручну. Механізм має підвищений захист від магнітних полів, функцію стоп-секунди, 24 камені та частоту 28800 напівколивань на годину. Заявлена точність ходу від мінус 10 до плюс 20 секунд на добу, що повністю відповідає сучасним японським механізмам у цьому сегменті. Модель отримала високий синій безель, зверху з чорною алюмінієвою вставкою з хвилинною шкалою. Безель односпрямований на 60 кріків. І це, чесно кажучи, трохи розчаровує. Адже більшість дайверів у цьому сегменті мають 120. Втім, люфт тут майже відсутній. Обертання супроводжується приємним клацанням. Циферблат прикритий купольним сапфіровим склом, стійким до появи подряпин. Скло вирівнене з безелем, але ближче до краю занурюється під нього. Корпус виготовлений із супертитаніум з покриттям Duratec. Твердість 1000-1200 за Вікерсом, що робить годинник не лише дуже легким, а й стійким до щоденного зношування. Заводна головка загвинчується з логотипом ProMaster. Габарити моделі: діаметр 41 мм, товщина 12,3 мм, вага 111 грам з усіма ланками. У порівнянні з актуальним Seiko 62 MAS розміри схожі, але Citizen легший у 1,5 рази. Браслет також виготовлений із супертитаніум з Duratec. Застібка брендована,
має запобіжник, кнопки фіксації та зручне дайверське розширення. Якщо порівнювати Seiko та Certina, не можу сказати, що Citizen однозначно кращий чи гірший. Але застібка подобається точно більше, ніж у Seiko. Поясню чому. Головний мінус застібки Seiko – це її розмір. Вона дуже довга, довша за сам корпус годинника. До того ж, ланки, що кріплять браслет до застібки, нерухомі з обох боків. Це означає, що для комфортної посадки потрібне досить велике зап'ястя. Дивне рішення для моделі, яка орієнтується якраз на тих, хто не носить великі годинники. Також браслет Seiko регулюється доволі грубо. Напівланок немає, кроки великі, на відміну від цього Citizen, де вони є. Так, дайверське розширення є, але воно робить і так довгу застібку ще довшою. І носити його постійно відкритим, як на мене, не дуже кемільфо. Хоча цікаво, що думаєте ви. У Citizen ззаду загвинчена титанова кришка з гравіюванням емблеми до 35-річчя ProMaster, а по колу нанесені технічні характеристики моделі. Окремо варто зупинитися на комплектації цього Citizen, і тут компанія приємно дивує. Годинник постачається не в стандартній коробці, як це часто буває навіть в дорожчих моделях. Для прикладу, ті ж Seiko можуть покласти базовий годинник за 200 євро і лімітку за 1500 євро в одну й ту саму звичайну картонну коробку. А тут взагалі не коробка. Перед нами стилізований дайверський кисневий балон. З одного боку логотип до 35-річчя колекції ProMaster, такий самий, як і на задній кришці годинника. З іншого – карта Австралії, а на східному узбережжі позначена точка з логотипом ProMaster. Саме там у 1982 році був знайдений той самий легендарний Fujisubo. Відкриваємо балон і всередині бачимо сам годинник. Можна по-різному ставитися до комплектації. Зрозуміло, що годинники купують не заради коробок чи сувенірів, але саме такі деталі, нестандартні футляри, невеликі плюшки створюють правильні емоції в момент покупки. Отримати дайверський годинник у звичайній картонній коробці – це одне, а отримати його в дайверському балоні з історією – погодьтесь, різниця відчутна. Коштує цей лімітований Fujisubo 900 євро. І це майже вдвічі менше, ніж найдоступніший Seiko 62 Mass. Порівнювати з базовими черепахами та самураями, чесно кажучи, сенсу немає. Якщо говорити про найближчу альтернативу за характеристиками, то найбільш коректним буде порівняння із Certina. Титанові дайвери Certina зазвичай виходять за межі 1000 євро, і головна різниця між ними у механізмах. У Certina стоїть PowerMatic з 80-годинним запасом ходу. У Citizen мануфактурний механізм із 40 годинами, але з більшою частотою напівколивань. Підсумовуючи, ProMaster Fujisubo однозначно гідний вибір. З мінусів я б, мабуть, виділив лише безель. Хочеться або керамічну вставку, або матову алюмінієву. І, до речі, я не прихильник ідеї, що кераміка буде завжди краща за алюміній. У моєму Seiko 62 Mass вставка, наприклад, із анодованого алюмінію виглядає значно доречніше. А ось у Fujisubo я б, мабуть, додав кераміку на і без того блискучий синій безель. Усьому іншому годинник мене реально приємно здивував. А напишіть, як вам ця модель, зайшла чи ні. Дуже вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!